Майже 3000 кілометрів, 17 міст, 19 днів і все це на візку. Дніпровець Дмитро Щебетюк здійснив подорож автостопом містами України та Білорусі. З якими пригодами та труднощами зіткнувся мандрівник, дізнавалися наші журналісти. Кілька років тому через серйозну травму хребта Дмитро Щебетюк опинився в інвалідному візку. Після цього він встиг стати чемпіоном України з плавання, членом паралімпійської збірної зі стрільби із лука та стати громадським активістом. Його діяльність зараз направлена на вивчення та перевірку доступності інфраструктури різних міст України для людей з інвалідністю. Свою подорож Дмитро розпочав 28 червня. Тривала вона 19 днів. Спочатку хлопець хотів обмежитися тільки подорожжю до Кам'янець-Подільська, проте наважився доїхати автостопом аж до Білорусі. Стартував мандрівник із Києва і проїхав через Житомир, Луцьк, Брест, Мінськ, Бобруйськ та ще 12 інших міст. Мандрувати автостопом вирішив спонтанно, швидко зібрав речі і о 6 ранку вже був в дорозі. Це моє рідне місто, і то було просто неймовірні відчуття, оскільки в деяких місцях я не був 20 років. Це було таке, я не думав, що батьківщину можна аж настільки відчувати. Тобто, коли виїжджаєш десь в інше місце, то ти коли повертаєшся до України чи до рідних міст, ти відчуваєш якісь такі ностальгію, але то було взагалі неперевершені відчуття. Мандрувати автостопом, зізнається Дмитро, хотів ще з дитинства. Переглянув багато фільмів і захопився. Влітку позаминулого року Дмитро здійснив першу пробну подорож до Львова. Мандрував із подругою, адже перед тим дав обіцянку мамі не подорожувати самому. Автостопом загалом просто це неймовірна концентрація добра, добрих людей, крутих історій і дійсно пригод. Під час останньої подорожі Дмитро пересувався легковими авто. З попутниками, каже, швидко знаходив порозуміння. Водії зустрічалися толерантні, серед них навіть були добрі співрозмовники. Були такі цікаві водії, з якими прямо виходиш, і такі обоє натхнення, обоє такий енергетичний обмін відбувся. Коли ти говориш, навіть не хочеться потім прощатися в кінці в подорожі, їхати далі. Цікаво насправді, що фактично про інвалідність ні разу не говорив. Може один раз із 38 водіїв, і то було так повз. Подорожі без певних складнощів не буває. У Бобруйську, наприклад, довелося чекати попутника. Дмитро проїв на дорозі понад 4 години. Відтепер Дмитро досвідчений автостопер і може давати поради тим, хто прагне рушити у подібну подорож. По-перше, краще їхати все-таки в гарну погоду, в теплу. Коли сонячно, брати води достатньо, пити воду, ховатися від сонця, брати якісь кепки, чи накривати голову, щоб не було ніякого перегріву чи удару сонячного. Завжди вірити в хороших людей, вони в будь-якому разі, твоя людина зупиниться, в якому би ти стані втомлений був, усміхався би ти чи не усміхався. Люди, які хочуть підвезти, вони точно підвезуть. Станіслав Пивонос, Єлизавета Гімбель, Олександр Вірнігоров. Новини 9 каналу.